Формадол. Забудь про головний біль. Доброго ранку, вітаємо наших сніданківців. Протягом ефіру ми завжди з вами ділимося великою кількістю позитивних історій, історій про кохання, їх достатньо в житті, вони надихають. Але, на жаль, так в житті трапляється, що кохання буває не завжди щасливим. Часто воно буває і токсичним. Зовсім недавно відома всім співачка, авторка пісні Ванька Встанька Маша Кондратенко зізналася про те, що перебувала в ось таких токсичних стосунках. Дівчина... Я був шокований, насправді. Так, дівчина знадобилася майже 2 роки, аби вперше відверто розповісти про цей гіркий досвід. Наприклад, Маша каже, що колишній, коли вони були разом, постійно сидів на сайтах знайомств, писав брудні смс іншим дівчатам, і Маша ще намагалася змінити коханого, але врешті зрозуміла, що це все марно. Ось що вона написала. Не потрібно думати, що він зміниться після твоєї появи в його житті. Не думай, що ти зможеш вилікувати всі його рани. Не роби з себе рятівника і не йди на ці жертви заради нього. Ти створена для щастя, тепла і кохання. Нагадаємо всім, що Маша – фіналістка «Голосу України», авторка пісень, які вже зараз стають хітами. І цю тему ми вирішили підняти сьогодні на обговорення разом з нашим експертом Анією Кушнирок. Анечка, доброго ранку. Доброго ранку. Важким буває коханням, як справжнє випробування. То давайте одразу з'ясуємо, що таке токсичність. А давайте ще до того з'ясуємо, що от є насправді кохання, а є абсолютно хворобливі психоемоційні стани. Вони схожі на кохання з точки зору того, що я хочу бачити цю людину, вона мені потрібна, я відчуваю свою необхідність у ній, але все ж таки це прояв хворобливого стану. І переплутати абсолютно нічого тут складного немає, тому що той, до кого втрапляють в токсичні стосунки, це майстер вищого пілотажу, що може маніпулювати, що може скеровувати відносини. Якщо брати взагалі характеристику токсичних відносин, чи то з коханими, чи то з рідними, якщо хочете, є один прояв, що завжди працює. При спілкуванні і після спілкування з цією людиною у вас виникає агресія, яку ви не можете проявляти, бо вас за це буде покарано. Ви відчуваєте напругу, ви не хочете йти до спілкування, і виходячи з нього, ви себе завжди трохи отруєним відчуваєте. І трохи чи не трохи залежить від кількості і якості того спілкування в конкретний момент часу. Тобто в цілому це дуже важкі стосунки, в яких і бути неможливо, і вийти з них майже нереально, тому що там скрізь такі крючечки, скрізь такі зачіпочки, які за болючі струни душі тримають того, хто намагається вийти з цих стосунків. А є якесь розуміння, чому люди стають токсичними? Ну, бо всі ж народжуються красивими пупсами, а потім, ну, правда, да, милими такими, ну, а потім чомусь людина стає токсичною. От якби це токсичне залежало там від гарної попи рожевої, да, то тоді б не було б і у світі. Але вона ж залежить від того, чи народжується це дитятко з яким ядром, психотичним, чи то, наприклад, же, там, в майбутньому невротичним, тобто в цілому психоемоційно здатним до здоров'я, або в дещій мірі, ну, спотвореною вже якоюсь природною своєю здатністю. Але це дуже маленький відсоток, коли ми говоримо про таку природню компоненту. В цілому це вивчена поведінка. Якщо єдине, що працювало з моїми батьками, і єдине, яким чином я міг отримувати безпеку, владу, контроль, будь-що, а для дитини це необхідно насправді, замість того, щоб вибудовувати здорові стосунки з близькими, мені потрібно було виконувати якісь спектаклі і концерти, задля того, щоб на мене звертали увагу і давали мені те, що необхідно. То це виховання, це треба шукати корінь в дитинстві. Корінь в дитинстві точно, але може бути виховання дублювання, де всі батьки таким чином поводяться, і дитині там дуже мала вірогідність того, що їй лишиться бути маніпулятором, адже їй там нічого не дадуть, вона буде як в тюрмі жити насправді. І потім, лише вибравшись з цих родинних стосунків, у своїх сексуальних стосунках вона почне будувати щось аналогічне. Або інша історія. Батьки настільки не дорослі, вони настільки піддаються, тому що дитина починає, це нормально, коли дитина взагалі хоче спробувати маніпулювати іншою людиною. Це свідчення її розуму, інтелекту, взагалі психоемоційного інтелекту. Але якщо батьки поводяться як інфантильні, такі, знаєте, недорослі, що весь час бояться свою власну дитину, то це калічить, це спотворює. І дитина виходить з досвідом того, що якщо трошки нажати, викликати сльози, не знаю, трошки принизити, тоді буде те, що мені треба. І це жахливо, тому що цей дар
нібито він розвивається з роками, з кількістю компонентів у людину у спілкуванні. Маленький маніпулятор потім виростає в токсичного демона, що іншим чином не може спілкуватися і може виглядати дуже мило. До речі, у мене аж око засіпалося. Я вже почав переглядати, згадувати. Токсичні діти — це теж тема, яка ми можемо її залишити і будемо розглядати. Пишіть, якщо вам відгукнувся цей момент, але повернемося зараз до токсичного кохання. Люди часто стверджують про те, що ті люди, які роздають ярлики і називають іншими токсичними, є насправді самі такими. В великій мірі так. Я спробую зараз навести приклад, щоб можна було його вловити. От я настільки вся просвітлена, от я настільки вся чиста, я настільки вся емоційно здорова. Ігорю, потрібно бути позитивнішим. О, давайте, дихайте, будьте добріше. Ні, от зараз недобре, недобре. Сашенька, беріть себе, ви маєте бути от ще більш мужнім. Валечко, ще більш жіночою. Тобто я всім починаю розповідати, що робити. І якщо ви кажете, що взагалі відбувається, візьміть себе жінку в руки і йдіть звідси. Кажу, боже, які ви токсичні люди. Я прийшла як психолог поділитися з вами своїм досвідом. Ви мене виперли. І тут завжди людина, що буде навішувати ярлики, вона буде йти ображеною. Тому що якщо людина психічно здорова, вона ставить паркан, вона ставить цю межу. І якщо мені цю межу будуть ставити, то я що буду робити? Робити так, щоб ви були винні, робити так, щоб вам було не якось незручно, щоб ви когось виперли з свого життя. Тобто людина повинна ставити іншу людину в незручне становище для того, щоб себе почувати... Да. І це влада. Комфортніше. Це влада. Бо я там немає, можливо, ця людина не має абсолютно садистичної мети. Вона не сидить і не плодує, кого, як, яким чином, куди поставити. Принизити. Це просто автоматизм, вже психічний автоматизм. І він дуже важко долається, мушу вам сказати, в терапії так само. Тобто я буду настільки хороша, що ви при мені будете почувати себе найгіршою людиною в світі. І це є токсично, тому що я цим буду спотворювати, наприклад, приходячи в родину, де є, не знаю, припустимо, мама, да, чоловіка. Я буду так себе добре поводити, щоб мама починала любити більше, ніж сина. Чи з мамою дружити проти сина. Чи з сином дружити проти мами. Да? Тобто оці токсичні стосунки, вони починаються таким чином, щоб кривдити партнера, беручи на свій бік його родичів, його друзів, або абсолютно відтинаючи від усіх. Тому звертайте увагу, будьте обережні. А якщо... якби запити перевірювати, то кажуть, що існують ще такі гримаси токсичності. Так. Що це таке? Давайте спробую показати. Ви хвалили мої акторські здібності. Так, ні, ну я просто кажу, вам треба грати в Голлівуді, Анечка. Ага, точно, так, я почну тут, добре? Ну дивіться, наприклад, те, що я кажу, воно не відповідає тому, що я показую. У мене все добре. Юлія Володимирівна Тимошенко. Тобто, дивіться. Клас! Ви зіграли просто фантастично. Тобто, я кажу, а ви близька мені людина. Тобто, я кажу, що в мене все добре, а ви все життя поклали, щоб мені було добре. Я так, нічого, в мене все добре. Так, слухайте, а діти дійсно так роблять? Ну, діти так мають робити, завдяки того, щоб отримати. Але коли вже доросла дитина так робить, то вже проблема. Певною мірою. Давайте ще шукати. Ну добре, тобі не добре, да? Не добре, щось незручне в тебе, да? І людина починає не з посмішку давати. Це гримаса, примружені очі, і вона дивиться на вас так, ніби ви неприємний, але говорить при цьому речовим контрактом: тобі не добре, да? Ой, як мені шкода, що тобі не добре. Ага. І звертайте теж на це увагу, тому що з одного боку це співчуття. О, тобі не добре, зараз я тобі допоможу. Але якщо ви придивитесь, людина просто відчуває цікавість, задоволення подивитися, що у вас там всередині і що конкретно сталося. Покуперсатися в твоєму болі. Абсолютно вірно. І в цей біль запрошує тільки та людина, яка його має, а не той, хто хоче підгледіти. Тому основна характеристика цієї гримаси, вона в тім, щоб точно знати, що сказане не відповідає скоєному. Да? Тобто мені добре, але при цьому я вам показую абсолютно іншу реакцію. Це таке зітхання з посмішкою. Ну що ж, ну нічого, ну так буде. Це ще може бути така недогримаса, але в цілому навмисне недочування. Ви до людини звертаєтесь, але те, що вона не хоче слухати, вона не з мудрості пропускає, а вона просто змушує вас повторювати 50 разів те, що вам треба. Вам пообіцяли, наприклад, допомогти з грошима або там допомогти з дитиною, будь-чим, і людина перестає вас слухати в той час, коли ви до неї звертаєтесь. Мама, то, наприклад, тато чи там подругу, чоловік, дружина, може я це для тебе про це тебе попросити? Людина вас не чує. І ви ще 30 разів мусите підійти, як зайчику, так скласти лапки і попросити про це. Звертайте увагу, якщо вас змушують повторювати, змушують відчувати себе, знаєте, бажаним зменшитись в розмірах, це зазвичай прояв токсичності у відносинах.
Може краще не підходити другий раз? 100%. Оминати цю 100%. Або прямо, якщо хочете долати токсичність, то абсолютно твердо і прямо потрібно казати, що я розумію, що зараз відбувається, мені це некомфортно, стоп, тут ми так не робимо. Вас за це будуть в лапках бити, але потім все ж таки перемога буде на вашому боці. Надзвичайно цікава тема, ми обіцяємо вам зовсім скоро пройти спільний тест на токсичність. Залишайтеся з нами. Доброго ранку. Ну що ж, сніданок вихідний з вами. У нас зараз в студії Аня Кушнурук. Ми розбираємо, що таке токсичність, як з нею жити, як її розпізнати. І ми обіцяли, що проведемо невеличкий тест, як розпізнати стосунки з токсичними людьми. І зараз я буду розбиратися. Давай. Чи є вони. Зачитай питання. Зачитай, почнемо з першого. Отже, людина відгороджує вас від друзів та сім'ї. Абсолютно правда. Це буде відбуватися особливо в сексуальних відносинах, тому що всі навколо будуть погано впливати. І лише я один або я одна знаю, як тобі і з ким тобі потрібно бути. Це спотворює реальність, тому що якщо я весь час в контакті з людиною, що змальовує мій негативний образ, і відсічені близькі друзі, що змальовують мій позитивний образ, тому що мене люблять, да, то безумовно людина стає жертвою. Вам часто сняться кошмари з цієї людини. І не обов'язково думати, що це там людина буде з якимось батогом за вами бігати. Це просто напруга у відчуттях навіть цього сновидіння. Тобто ви весь час у вісні продовжуєте озиратися на відносини з цією людиною. Наступний пункт – це вам здається, що ваші почуття знецінюють. Абсолютно вірно. Наприклад, я не тільки про газлайтинг зараз буду казати, де все, що я кажу, автоматично нівелюється і каже, ні, тобі здається. Але в цілому, от, мені боляче, мені неприємно. Боже, ти така чуттєва. Ну ти подиви, яка ти чуттєва. Ну кому це треба, такі чуттєві люди? Це знецінення. І з людини згодом виявляється і виникає відчуття, що з нею реально щось не так. Тому що їй весь час говорять, що вона неадекватно сприймає реальність. Глядачам нагадую, що ви продовжуєте відповідати на ці запитання. Ставте або плюсик, або мінус, або так, або ні, а потім ми перевіримо результат. Ні, я просто не дуже можу зрозуміти це себе. От я намагався просто послухати так. Ці питання. Це по відношенню там до дружини, до друга. А ти вибери ту людину, до якої в тебе є сумніви, токсична вона чи ні? Просто, ну якщо говорити, то напевно в житті кожної нас людини є одна людина, яка так ставиться, одна людина так ставиться, одна людина так ставиться, але нема набору всіх якостей в одній людині. Я мушу вам сказати, що в токсичних відносинах, ну у нас 8 питань, що сьогодні обговорюємо, так чи ні. В токсичних відносинах, ну мінімум 5-6 буде все ж таки підтверджені. Тому тут не потрібно підраховувати обов'язково, але все ж таки замислитись над тим, а як ви себе почуваєте, коли до вас таким чином ставляться. Наступне питання. Людина постійно виставляє себе жертвою. Так, безумовно. Що би не відбулося, це через тебе. Да? І у мене щось не так. Я не міг, не могла інакше вчинити. На вас намагаються перекласти всю провину. Завжди. Це тому, що ти мене довела. Це тому, що ти мені там кажеш завжди неправду, спотворюючи знову ж таки реальність. І тому я через тебе не знаю там щось собі нашкодила. Вам приходиться доводиться приховувати неприємні ситуації від цієї людини. Да, тому що дуже страшно розлючити, дуже страшно поділитися реальним контекстом, адже все буде перевернуто, перекручено. Ви все одно лишитесь винним, і я отримую ще контроль над вами з точки зору того, що ну я ж казала, що не треба так робити. Ти завжди все плутаєш. Нащо ти туди пішов чи туди пішла. Як ти розумієш, наступне якраз на вас намагаються постійно контролювати. Це так, якраз до цього. Так, і контроль це не обов'язково. Знаєте, його дуже важливо не путати з таким піклуванням і з таким нормальним людським, тому що в стосунках всі контролюючі. Це норма, це окей і по відношенню до дітей, і до батьків, і до своїх коханих. Але цей контроль він інший. Тобто ви не можете ані встати, ані сісти. Ви бачите критичний оцінюючий погляд. Ви бачите критичні оці ярлики, про які ми говорили, да, токсичності. Вас за той час, що ви дійдете з кухні до ванни, вас вже 15 разів якось назвуть. Або навпаки, вас просто не будуть бачити. Ви підходите, а я пішла далі. А ми в 3 метрах знаходимося. Ну і відповідно, ви відчуваєте більше стресу і занепокоєння, ніж окриленості і натхнення. І це індикатор. Його неможливо і не потрібно викреслювати з свого життя. Кохання, шлюби, відносини з близькими. Вони задля того, щоб було краще. Вони задля того, щоб розвиватися, задля того, щоб любитися. Вони не задля того, щоб відчувати себе скаліченою людиною, що терпить як у концтаборі своє перебування, задля того, щоб потім що? Нічого не буде. З тих відносин неможливо вийти безпечно в такі ж відносини. Так, це точно травма. Ну, якщо на більшість цих питань, 8 питань, ви відповіли так, то ви перебуваєте такі в токсичних стосунках, і з цим потрібно щось вирішувати. Наостанок, головне питання, перший крок до того, щоб вийти з цих токсичних стосунків, позбавитись їх. От послухайте мене, будь ласочка, довіряйте собі.
просто не бійтеся довіряти собі. Тому що у більшості людей, що тривалий час знаходиться в токсичних стосунках або важких стосунках, в них абсолютно спотворені уявлення про те, що те, що я відчуваю, то мені здається. Те, що я відчуваю, недоречно. Адже він чи вона на людях поводиться добре. Припиніть оцінювати свої почуття тим, як виглядає інша людина. Токсичний партнер завжди при людях буде ідеальним, а вас буде мучити. Дякуємо вам. Сьогодні була надзвичайно важлива тема токсичних стосунків. Анна Кушнирок, з нами наш експерт, яка допомагала всьому розібратися. Бажаємо вам здорових стосунків. Любіть себе. Це важливо от проаналізувати своє життя і зрозуміти, що попереду є ще стільки років, які можна прожити щасливо, а не далі отруювати себе. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.